У галереї «Зелена канапа» відбулося відкриття другої частини вітражної виставки львівської художниці Наталії Гайдаш «Тихе життя. Пробудження». Це продовження своєрідної емоційної відпустки, яка відзеркалює творче бажання, потребу, пошук атмосфери для відпочинку та повної релаксації. Можливо, ця виставка стала кроком до нового життя. Але про це та інші цікаві деталі розповість авторка картин у нашому сюжеті. Вітраж як вид мистецтва виник ще у стародавньому Єгипті. В той час головною його функцією було творення містичної атмосфери, яку здебільшого потребували у сакральних будівлях, тобто церквах, храмах та костелах. Вважали, що ця чаруюча гра світла зі склом доповнювала відчуття побожності та надавала будівлі високої святості. Часом кольорове скло почало використовувати не лише як прикрасу архітектури. Його мимоволі наближали до станкової картини. І тепер у сучасному світі цей вид мистецтва називають експериментальним. А все тому, що до скла митці додають багато інших речей, які у поєднанні створили б не меншу красу і підкреслили особливість вітражної техніки. Серед найяскравіших прикладів використання вітражу у сучасному мистецтві можна вважати роботи львівської художниці Наталії Гайдаш, яка цими днями відкрила продовження своєї персональної виставки під назвою «Тихе життя. Пробудження». З дитинства мені скло імпонувало, зокрема, кольорове скло, тому що воно мало якийсь такий вплив на людину, це поєднання таких яскравих, насичених кольорів, такі якісь враження завжди справляли, такі незабутні. І власне, що це така техніка доволі нестандартна, і для жінки це доволі нестандартно, якийсь якби виклик. І мені подобаються такі виклики сприймати, якось їх долати. З цим видом мистецтва художниця працює вже 15 років. Очевидно, позаду багато різноманітних, як і тематичних експозицій, так і виставок персональної колекції. Проте у жовтні 2017 року пані Наталія презентувала першу частину вітражної збірки «Тихе життя», яка стала для неї порятунком від депресії. Натомість теперішню виставку жінка назвала «Пробудження». Це в даний момент продовження. Перший раз «Тихе життя» було в мадам Пальмгрен. Така галерея. В даний момент ми в «Зеленій канапі» розвинули цю виставку. Далі, якби «Тихе життя» свого роду, якби вже досягнення цілі до перезавантаження, пробудження психологічного, фізичного, морального особистості. Тут я вже почала експериментувати вже з деревом, більше розпису давати. Перед тим мені було цікаво попрацювати суто з світильниками в техніці вітражу. Ще перед тим було цікаво скульптуру вітражну опрацьовувати. Виставка така ніби як пробудження від гарного, гарного сну, і сон, який приносить відновлення. Сон, який приносить новий прилив сил, що вітраж і оце просвіт через кольорове скло асоціюється з таким мерехтінням в очах, коли перші сонячні промінчики просвічують повіки. Ми плануємо експонувати її з виключеним світлом, зробити тут гарну фонову музику, для того, щоб людина, яка сюди потрапляє, вона дійсно відчувала цю атмосферу цього кольорового світіння і занурювалася в неї. І виставка має бути, перш за все, не характерна увагою до кожного окремого твора, а характерна своєю такою специфічною атмосферою. Вітраж мисткиня називає спокоєм, адже створює ці роботи на власних спогадах, щасливих моментах, які рятують від довколишнього стресу. Над кожною роботою пані Наталія роздумує та малює в голові близько півроку. Це і є чи не найважливішим фактором того, що вітражне мистецтво особливе, адже тут потрібна чітка думка і техніка, в той час, як імпровізація може геть усе зіпсувати. Я, наприклад, якщо працюю над роботами, я поки ті роботи до кінця не обдумаю, до окремої такої маленької деталі, я просто навіть і не можу ні ескізувати, ні працювати в матеріалі. Тому у мене цей процес переварювання того всієї інформації, тих всіх нюансів. І також такий дуже вагомий проміжок в житті кожної людини – це сон.
сновидіння в мене, наприклад, вони дуже кольорові і дуже насичені завжди подіями. Це є в основному дерево, в нього впаяні шкляні елементи. Паралельно ще йде заднє тло, яке там має таку з фольги наклеєна там площина і освітлення, і воно автоматично створює такий 3D-ефект. Крім цього, у своїх роботах художниця часто використовує народну орнаментику. Одна із картин цієї колекції містить саме таку основу. Ось цей символ, це символ ярила. Він якби символізує бог сонця весняного, який якраз і несе за собою відродження життя, зародження нового життя. Власне, в даний момент якби зародження нового психологічного і психічного життя людини. Тут ідея йде як символ ярила і паралельно як такий гіпнотичний круг, тобто установка на відновлення. І я хотіла це поєднати і цю символіку з її змістом, і оцей от круг. І також для мене от синьо-оранжеві, ці жовті такі кольори, вони в мене завжди викликають якісь такі радісні емоції, як зразу хочеться посміхнутися від цього поєднання. І це і контрастні такі кольори. Я люблю контрастні кольори. У сучасному світі кольорове скло стало оздобленням інтер'єру. Замість величезних вітражних вікон люди надають перевагу доповнювати свої будинки маленькими деталями такого виду. І це, між іншим, виглядає дуже вишукано. Наприклад, якийсь пейзаж не влаштовує людину на собі вітраж. Або просто для того, щоб підняти собі настрій, вітражі на вікна ставлять. Або як символ достатку часто люди вітражі роблять. Також в меблі вставляють, роблять зеркала вітражні, світильники, на стелю, на стіну, на землю, на стіл, для того, щоб читати торшери, вази різнопланові. Вітраж популярний в Україні, але в основному його використовують в інтер'єрах, роблять вставки світильники, вставки в двері, в вікна. Традиційно, як і завжди, його використовують. Хоча є кілька художників, які працюють з вітражем як художники. Загалом вітраж є зовсім нелегким і далеко не дешевим задоволенням як для митців, так і для замовників. Він вимагає багато сили, доброго творчого мислення і логіки, а також часу, та як і будь-який інший вид мистецтва розвитку, щоб достатньо експериментувати і робити речі ще красивішими. Однак погодьтеся, його особлива властивість притягує, і, мабуть, кожен хотів би у свою домівку таку маленьку частинку кольорового світла. Каріна Бойчук, Ольга Юнко, Павло Кінас, Дмитро Кривенко, Львів Арт.